Треба мені залити 2 плити. Я думаю, з чого це зробити рештовку так аби скоро. І зробив, коротше, з пінопласту. Пінопласт і саморіз. Там ще одна має бути плита. Скоренько взяв, порізав, поприкручував і готово. На низ взяв це від шафи старої, від дверей. А це низ від шафи. Отак вийшов з ситуації.